Доброго ранку. Новини на Суспільному. Мовнику Дніпра. В студії Ірина Григорієва. Вітаю. Цими вихідними 9 учнів школи номер 112, які були госпіталізовані з підозрою на гостру кишкову інфекцію, виписали додому. Всього до лікарень Дніпра потрапило 14 дітей. Про це повідомив директор профільного департаменту мерії Дніпра Андрій Бабський. 5 дітей і надалі перебувають в лікарнях. На Дніпропетровщині чоловік кинув гранату в патрульного, йдеться у повідомленні речниці поліції області Катерини Метельської. Це сталося, коли поліцейські патрулювали Криничанський район поблизу Вільногірська. Від вибуху інспектор отримав травми, його доставили до лікарні. Напарники травмованого застосували вогнепальну зброю, затримали зловмисника, працюють слідчі. Поліцейські затримали на хабарі групу чиновників. Посадовці вимагали 2400 доларів за дозвіл розмістити рекламу в одному з райцентрів області. Про це 17 березня повідомила речниця обласної поліції Ганна Старшевська. Відразу після отримання хабара двоє посадовців та їхній посередник розділили між собою гроші. Всім фігурантам вручили повідомлення про підозру у скоєнні кримінального злочину. Їм загрожує від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Дніпрі під час пожежі вогнеборці вивели з будинку 30 осіб, з них 4 дитини. На Донецькому шосе майже о 2-й ночі загорілась комора у багатоповерхівці. Йдеться у повідомленні речниці служби порятунку Дар'ї Гречишчевої. Пожежу ліквідували за годину. Вогонь пошкодив домашнє майно на площі 6 квадратних метрів. Загорянням сили 11 рятувальників. Причину пожежі встановлюють слідчі. У селищі Шолоховому чоловік знайшов у полі застарілу фугасну авіаційну бомбу вагою 50 кілограмів. Про це повідомила речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Інших боєприпасів на цій території піротехніки не виявили, бомбу знешкодили. І у Криворізькому районі рятувальники виявили та знешкодили 23 застарілих боєприпаси. Йдеться у повідомленні речниці служби порятунку Дар'ї Гречищевої. Неподалік селища Новопокровка місцевий знайшов у себе на городі 2 застарілі артилерійські снаряди. Того ж дня неподалік селища Новоіванівка на відкритій території під час прогулянки жінка знайшла 12 старих снарядів та 7 мінометних мін. Рятувальники обстежили територію та виявили ще 2 міни. Боєприпаси знешкодили на спеціальному майдані. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе.